Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Експериментальне кільце на перехресті вулиць Хмельницького, Крушельницької та родини Барвінських у Тернополі планують замінити на постійне. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, проєкт передали на погодження до поліції. Ми біля Двохаркового мосту у Тернополі. За моєю спиною експериментальне транспортне кільце, встановлене місяць тому. Ми запитали водіїв, чи потрібне воно їм. Водій Степан Радецький – тернополянин. Каже, мешкає неподалік від кільця. Дуже класна розгрузка транспорту, дуже класно. Але просто треба, щоб люди знали знаки, завчасно поставлені, щоб люди розуміли. Бо в нас не привикли в Тернополі їздити по кругах. Бо є люди, які просто не знають, що він має на кольцу пропустити, чи він не має пропустити. Бо тому і вони, ті люди, які можуть йти, вкараються, що не хочуть, щоб було кольця. Коли вихідні дні, мало транспорту, воно дуже прекрасно працює. Але коли починається ранковий потік транспорту і вечірній, це велике гальмо. Бо коли раніше там працював світофор, другий, то він відсікав частину транспорту і пришвидшував потік. Бо всі люди, які їхали на зелений колір, вони їхали досить швидко. Зараз всі машини зменшили швидкість буквально до 3-5 кілометрів. Відповідно, всі вони то один з одним узгоджують право проїзду. Але в кінечному результаті це спиняє потік. Також ми запитали пішоходів, чи зручно їм переходити дорогу поблизу кільця. Незручно. Можна світлофор, ну тут його не вистачає. Дуже, мені здається, розгублюєшся, не знаєш, куди переходити. На цій ділянці дороги світлофорів не буде, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, дозвіл встановити постійне кільце мають дати поліцейські відділу безпеки дорожнього руху. Перенесена контактна мережа збільшеного радіус цього обмежувача Микола. І зараз проєкт знаходиться на погодженні в поліції. Після погодження з поліцією буде проведена експертиза проєкту. Буде заключена угода управлінням житлово-комунального господарства з підрядником. І будемо приступати до влаштування постійного кільця. Це мається на увазі, поставимо бордюрний камінь в межах, визначених зараз експериментально. Нанеситься замість жовтої, вже верніше по жовтій піде біла розмітка фарбою. Світлофори на даний час в мигаючому режимі, але їх не буде включатися, тому що пішоходи повинні знати, що вони, коли ступають на дорогу, їх пропускає будь-який транспорт. Поліцейські прокоментують цей проект до кінця дня, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, рішення встановити експериментальне кільце на межі вулиць Хмельницького, Крушельницької та родини Барвінських прийняли 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, встановили кільце, щоб зменшити кількість аварій на цій ділянці. Встановили кільце 9 серпня. Кошторис робіт з облаштування кругового руху на цій ділянці – 600 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Конструкція кільця складається із 25 спеціальних тимчасових блоків, на встановлення яких з бюджету виділили 37 тисяч гривень, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Для 600 учнів перших і других класів тернопільських шкіл у Березілі провели театралізоване дійство «Пригоди в країні світлофорії». Актори на сцені показали школярам, як переходити дорогу та розповіли про знаки дорожнього руху, повідомив завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний. На захід організатори також запросили патрульних поліцейських. Сьогодні роль в мене була роль лева. І ще зебра. Це з гарного, хорошого мультика. У нас загубився зелений колір, діти не могли перейти дорогу. І ми його всі дружньо компанією, різними звірами, пригодами шукали. Перший клас, діти ще розгублені, діти ще десь не адаптовані до того жвавого руху на дорозі. І пішохідний перехід, і всі правила, які ми сьогодні їм розказали, вони надзвичайно їх формують так, щоб вони знали, що і як треба діяти в різних ситуаціях на дорозі. Я з вами за руку йду і дивлюся, де машина, чи їздять машини чи ні. Треба стояти, коли червоне світло, коли жовте, треба підготуватися, а коли зелений, то можна йти.
Це один з етапів акції патрульної поліції «Увага, діти на дорозі». За словами Миколи Підколодного, вистави про правила дорожнього руху Центри творчості організовує щорічно 15 років поспіль на початку навчального року. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.